Друзі, всім привіт! З вами ArtyDocs. І сьогодні я вам розкажу, як наклеїти площину на якусь поверхню. І не думайте, що тут просто шрінк-врап і все буде добре. Ні. Тут є деякі нюанси, які я вам розкажу. І ви зможете краще моделювати, ніж ті, хто цих нюансів не знає. Значить, дивіться. Давайте так. Прибираємо це все. Є площина. Так? В неї 4 вершини, ми її підставляємо, так? І якщо ми накинемо просто шрінк-врап, то вона опиниться всередині. Давайте зараз отак зроблю wire, так? Получається, да, він приклеює точки на поверхню чайника, але сама площина, ну, якби ховається. Тепер дивіться, який момент. Якщо у нас звичайна площина, ми можемо додати subdivision перед шрінкурапом. Так? Додати декілька ділень і вибрати режим simple. І в принципі наш plane, да, він лягає на поверхню. Можна зробити above surface і трошки offset підняти, так, щоб він вийшов назовні. Окей, це один із методів. Але, наприклад, давайте я створю якусь фігуру. Так, ось у нас круг. І нехай це буде круг якоїсь довільної форми. Якась буде така форма цікава. Ось так. Наприклад, виділяємо всі точки і клавішою F заповнюємо, робимо полігон. І дивіться, у нас не вийде це все накласти на чайник. Тому що у нас не вийде зігнути. От, наприклад, візьмемо Simple Deform, Bend. Так, чого він не скручується? Оцей Bend, я не знаю, чому він так от працює, дуже дивно. Ну, воно не скручується, тому що тут один полігон. Якщо попробувати вибрати цей полігон, натиснути Ctrl-T, тобто триангуляція, так? Так, ну ладно, давайте твіст. Це чисто для демонстрації, да? Щоб показати. Вже більш-менш він згинається. Так. От у нас один полігон, так, тут твіст. І якось воно згинається, але, бачите, він ламається. Так, якщо зробити Ctrl-T, тобто триангуляцію, вже він краще згинається, так? Але все рівно не то, не то. Якщо замість триангуляції зробити дещо інше, наприклад, скільки у нас тут точок? Я вибрав всі точки, і внизу я дивлюсь 32 точки. Якщо це парна кількість, то ми можемо зробити так, face і grid fill. Давайте спочатку я видалю цей полігон, only faces, так? У нас залишились точки, тепер я нажму face, grid fill. І у нас воно заповнюється полігонами, можна збільшити кількість, але якби це був просто круг, це б спрацювало. Це би спрацювало, але це не просто круг. Так, у нас якась дуже дивна форма. Давайте я продемонструю на круг. Так. Face, grid, fill. Ось. Да, це дуже гарно. І можна примінити simple deform. Там, отак. Да? Тобто все буде, ну, нормально згинатись, все окей. Але якщо у нас форма ось така, то grid fill нам не підходить. Тобто воно, бачите, ці кути, воно... тоді, що ми робимо? Робимо F, звичайний F, так? Заповнюємо одним полігоном. Так, це n-gon. І тоді ми накидуємо... ми можемо накинути ремеш, так? Воксельний ремеш, або смус, або, ну, ці два варіанти. Воксель нам
принципі, може підійти, але кути у нас зглажуються, так? Якщо ми хочемо зберегти форму, яка у нас була, ну, тобто ось така. Дивіться, тут форма міняється, коли ми вибираємо воксель. Так, тут додаються полігони, але форма міняється. То нам треба буде вибрати або Sharp, або Smooth, два варіанти. Але, як ви бачите, все зникає. Зникає, тому що нам потрібен об'єм. А у нас не об'єм, у нас площина, яка знизу якби відкрита. Тобто нам треба закрити це все. Як можна закрити? Дуже швидко. Робимо Solidify. Solidify, так? У нас додалась товщина. І тут ставимо 0,01 метр. Так? Так, ну давайте я приблизю. Ось сюди, от у нас вийшла така товщина. Получається, тепер ми включаємо ремеш після Solidify. І у нас відбувається збереження форми. Тобто, якщо ми тут додамо кількість ділень, так, то у нас форма зберігається, але додається квади. Тобто, все ділиться на квадрати. От. Але товщина залишається. Нам товщина, якщо вона нам не потрібна, то ми можемо зробити weld, модифікатор weld, і тут уже за замовчуванням стоїть 0,01. Тобто всі наші точки отак зверху вниз склеюються. Трошки перевертається, як це сказати, нормалі, да, вивертаються на іншу сторону. Але, в принципі, що? Можна примінити це все, вибрати Shift-N або Ctrl-Shift-N, і нормалі повертаються в потрібну сторону. Так? Тепер треба подивитись, є, можуть бути такі точки, які, ну, якби кругом квади. В принципі, кругом квади, але є, ну, може і немає. Коротше, як це перевірити, чи є у нас енгони. Переходимо на полігони, цифрою 3 я туди перейшов. Select all by trait, faces by side, тобто вибрати полігони за кількістю сторін. 5. П'ятикутових полігонів немає. Тож, в принципі, це добре. Шестикутових теж немає. О, все добре. Тепер ми можемо спокійно цю площину повернути, поставити перед чайником, накинути shrink wrap. Ось так. І воно спокійно накладеться на поверхню чайника. Ось такий от урок получився. Якщо було корисно, ну, ставимо лайки. Дякую за спонсорство, за платну підписку. До зустрічі!